Що може бути спільного між смартфоном і, наприклад, монітором, клавіатурою, мишою та й, в принципі, між ПК? Спільно може бути те, що сам смартфон зараз у 2026 році стає, в принципі, повноцінним ПК. Я зараз не говорю про DeX, славнозвісний DeX на смартфонах Samsung, бо володарі Samsung, вони так вихваляються DeX, наче ні у яких більше смартфонів цього немає. Наприклад, у Motorola це Ready For режим, такий самий, як DeX. Наприклад, у Huawei це Easy Projection, якщо це Huawei, якщо це Honor, то Magic Desktop. У того ж самого Pixel, у Pixel це просто базовий, стандартний, самий стандартизований Android Desktop, який працює у режимі повноцінного комп'ютера з мультивіконцями, з багатозадачністю, при тому, що у ньому є навіть функції, яких немає у DeX, наприклад, там використання камери у окремих додатках без блокування самого смартфону. Тобто ти можеш смартфоном користуватися повноцінно у той час, коли ти користуєшся їм у режимі ПК. Ну, от, наприклад, давайте так, ми зараз вмикаємо, нам достатньо просто увімкнути ось такий набір. Ну, зараз це такий стендовий момент, бачите, комп'ютер. Я обираю комп'ютер, не натиснув, натискаю комп'ютер і чекаємо, зараз з'явиться в нас інтерфейс комп'ютера. Та-дам! Є інтерфейс з мишею, з клавіатурою, але зараз ми це подивимось ближче, коли під'єднаємо, вже я вам покажу якісь його стандартні фішки, не буду показувати всі, це таке, знаєте, таке дуже швидке знайомство. І ці фішки, вони настільки прикольні, що для тих, хто не грає в якийсь серйозний геймінг, там йому він не потрібен, вам просто-напросто що потрібно? Браузінг, соціальні мережі, наприклад, подрукувати щось, Word, Excel, а це все тут є. І з цим всім можна працювати, і навіть пограти можна, бо іграшки поступово починають працювати у повноекранному режимі з підтримкою клавіатури, миші, деякі ігри вже на це здатні. А от знаєте, що саме цікаве? Що зараз яблучні фанати, вони просто-напросто почнуть з піною з роту доводити, що це нам не потрібно, це сама непотрібна функція, і що там Android через рік лагати почне. Ну, звісно, що це повна маячня, вони самі ніколи не користувалися нормальними Android-смартфонами, а от що яблучники можуть, вони, наприклад, можуть купити ноутбук за $600, 600 вони декларують, 800 він коштує, з процесором від iPhone 16, так, який нічого практично не може. Тобто друкарська машинка. Але друкарська машинка – це і тут також друкарська машинка. І я з собою беру зараз у поїздки мобільний монітор, огляди на які я робив постійно, беру бездротову клаву, бездротову мишу, під'єднав через хаб HDMI чи просто HDMI через Type-C. І все. І все. Ну там не HDMI, тут DisplayPort. І в мене повноцінний комп'ютер. Тут навіть є такі фішки, яких немає в DeX, так, у стандартизованому Android десктопі. І ти просто-напросто маєш не тільки багатовіконний режим, ти маєш багато робочих столів з багатовіконним режимом на кожному робочому столі, так? Ти маєш високу продуктивність, ти можеш працювати з фото, з браузингом, переглядати фільми, переглядати ютубчик, і це буде дійсно прикольно. Сьогодні ми дуже стисло знайомимось з основними фішками і функціями Android Desktop, саме не DeX єдиним. А для того, щоб його активувати, вам знадобиться якийсь хаб. Я хочете посилання під цим відео, закину хаби, які потрібні для того, щоб активувати такі режими на пікселі. Ну і, в принципі, потім зробимо висновки. Але перед цим підписуйтесь, натискайте дзвоник. А ми на каналі Технозон Україна. Поїхали далі. Перше, що ми бачимо, це повноцінний, скажімо так, в нас екран Android, як би ми сказали, але це повноцінний комп'ютер. І на відміну від якихось моментів, там інших там, конкурентів, ми тут маємо безліч якихось прикольних варіантів. Ну, наприклад, давайте почнемо з основних фішок. Ну, те, що він може працювати у режимі там, друкарської автівки, перемикання Control Space. Давайте Word запустимо, повноцінний принаймні. І якщо ми тут працюємо з Word,
і такі, а нам би потрібно розгорнути віконний режим, але ми можемо, окрім цього, зробити ще не просто окреме вікно, ми можемо зробити окремий робочий стіл. Тобто в нас може бути не тільки мультивіконність, а тут ми відкриємо, наприклад, Excel з вами. То ми можемо зробити ще й повноцінно декілька робочих столів. Ось, будь ласка, ми тут працюємо в Excel, натиснули, перейшли на інший робочий стіл, продовжуємо працювати, наприклад, з повноцінним Word. Ну, от я для тестів тут друкую щось, там, так ми можемо форматувати. Якісь базові моменти на мобільних Word і Excel ми можемо робити. Два столи, два робочих, можна робити навіть більше. Далі, це добре. Але ви скажете, ну ладно, класно, мультивіконність, мультистоли. Тут є одна класна фішка. По-перше, в нас не задіяний повністю смартфон. Знаєте, про що я кажу? Давайте я вам зараз покажу одну фішку. Почнемо ми, наприклад, з Майнкрафт. Майнкрафт у нас іграшки, які вже зараз вмикають підтримку повноцінно цих режимів. Наприклад, бачите, ми заходимо, у нас повноекранний Майнкрафт з роботою, з клавіатурою, з мишкою. То ми граємо повноцінно, зараз покажу. Ось, будь ласка, Майнкрафт без лагів, без гальмів, без нічого. Тобто в нас є повноцінний Майнкрафт. Але у той самий час ми бачимо, що наш смартфон, так в нас тут Майнкрафт, що наш смартфон, він повністю не задіяний. Ми можемо навіть комусь подзвонити. Ану, лисичка, піди кудись, я зараз набираю тебе. Давайте скрию номер. У нас лисеня, ми дзвонимо їй. Зараз динаміка. Будь ласка, розмовляємо, і в нас ти мене чуєш? І ми граємо в Майнкрафт. Все добре, давай на все добре. Пока. Тепер уявіть собі, на відміну інших конкурентів, в нас повністю два незалежних пристрої в одному, скажімо так, смартфоні. Так, ми бачимо, що це працює добре, зберегли, вийшли. Можемо закрити зараз це все, просто закрити. А можемо його закинути на окремий робочий стол, на окремий робочий стіл. Давайте закриваємо. Все закрили. При тому, що з появою якихось мобільних моментів, наприклад, Adobe Express'ів, якими ми можемо там користуватись у повноцінному варіанті, так, і редагувати, наприклад, якісь там пресети. Ну, ті, хто знають, як з цим працювати, ті знають. Тобто це для монтажу, для роботи з графікою, для базової роботи з відео він також підходить. Він класно з цим справляється. Наприклад, той самий Photoshop. Давайте Photoshop відкриємо. Photoshop. Є такий Photoshop для мобільних пристроїв. Ось ми, будь ласка, тут редагували, малювали якусь фігню, ми можемо це все також робити у фотошопі для мобільних пристроїв. Тобто це нормальні робочі інструменти. Ви можете друкувати документи, ви можете працювати з відео, фото, і навіть, ну, наприклад, я працюю, давайте вам покажу зараз. Бачите, скільки в мене відкрито різноманітних закладок. І в мене дуже багато всього. І я працюю повноцінно з Canva без якихось лагів. Тобто він справляється з Canva без... От як на повноцінному ПК, будь ласка, я можу редагувати. А Canva – це досить важкий інструмент. І навіть не на кожному там більш-менш середньому планшетові він буде йти без гальмів. А тут він буде нормально працювати навіть у браузері. При тому, що у браузері, не дивлячись на те, що там є захист деякий від відтворення контенту, наприклад, у тому самому Netflix, ви можете у браузері дивитись кіно. Вам ніхто це не забороняє. Чи, наприклад, у Megogo ви можете подивитись кіно, якщо я піду там, знайду Megogo. Давайте, тобто відкрию якийсь фільм. Ось, будь ласка, він в мене працює. Це також для розваг підходить, і ми можемо, наприклад, YouTube той самий дивитись. Давайте завантажимо YouTube зараз. До речі, зараз інтерфейс в мене виводить 4К, тому він такий маленький, бо під'єднав його до 4К. А ось, до речі, ось, будь ласка, мої відоси, я тут дещо знімав, але я хочу вам показати, як він відпрацьовує у такому режимі дику річку. Ось, будь ласка. При тому, що ми можемо обрати якість, наприклад, давайте розширення налаштування 4К
з HDR, бо він підтримує HDR-дисплеї, але для цього повинна бути технічна можливість. І все, також ютубчик він спокійнесенько тягає. А ось ще одна фішка. Якщо ви тут друкуєте, наприклад, у вашому режимі ПК, і вам потрібна взаємодія, наприклад, на смартфоні, то ви можете, просто тапнувши на смартфон, друкувати зі своєї клавіатури прямо у смартфоні. І при тому, що це не буде відображатися у ПК-режимі. А якщо ви натиснули у ПК-режим, ви продовжуєте друкувати там і не друкується у смартфоні. Ну, чи гра у повноцінному десктоп-режимі, наприклад, у Hearthstone. Так, таке теж можливо. От, будь ласка, на максимальній, при тому, що це фактично у 4К він зараз виводить. Давайте одну карту скинемо. Просто зробимо декілька ходів і підемо грати далі. Давайте. Просто пішли, якийсь ход зробили і давайте їх закривати. Але ви можете сказати, що стосовно іграшок через геймпад, ну давайте в повноцінному варіанті. От, будь ласка, я під'єднав геймпад до свого смартфону і можу грати на геймпаді. Тобто, у режимі ПК ми можемо зробити будь-що. Ми можемо працювати, ми можемо грати у іграшки, які зараз вже підтримують клавіатуру, мишу і повноцінний екран, повний екран. Чекаємо, коли інші почнуть додавати цю опцію для такого ПК-режиму на андроїдах, і це буде просто епічно, коли, наприклад, у якійсь... От знаєте, що було б круто, якби PUBG Mobile додали такий режим? Ото було б круто, я вам кажу. Але можна зараз вже налаштувати якісь емулятори. Хоча є, звісно, якісь моменти по типу того, що Netflix, наприклад, вам через додаток буде працювати у чорному екрані, бо спрацьовує HDCP захист. Тобто, якщо я у Netflix тут увімкну якийсь фільм, він буде з чорним екраном, ну, є як є. На жаль, це не повноцінний HDMI, це DisplayPort. А от ще одна фішка цього режиму, це просто неймовірність. Я вам зараз покажу один прикол. Зараз під'єднаю геймпад. Наприклад, Google Meet. Ми можемо відкрити Google Meet і у цьому режимі, зараз я вам зніму навіть це, і у цьому режимі ми вам покажемо, як працює. Тобто в нас повноцінно смартфон стоїть окремо. Ми можемо, наприклад, там оперувати якимись даними, ми можемо повністю працювати, а камеру ПК-режим буде використовувати саме цю. Тобто в нас у ПК-режимі окремо він використовує камеру смартфону, при тому, що смартфон ми навіть дзвонити з нього можемо зараз. При тому, що смартфон нас повністю не торкає, ми не торкаємо смартфону, він повністю свободний через отакий хаб, ми повністю так працюємо. Це дуже круто. Коротше так, а давайте перейдемо і зробимо висновки по цьому ПК-режиму. Знаєте, що менше і менше різниця вже становиться між смартфонами, планшетами, ноутбуками, ПК, і вони, знаєте, колись це дійде до якогось єдиного моменту, це буде не швидко, не скоро, але колись ми дійдемо до єдиного девайсу, коли крізь будуть хаби, ти просто прийшов, поставив і працюєш. Чи прийшов там, зняв, це твій смартфон, чи навіть були такі проекти, коли ти взяв смартфон, вставив планшет, в тебе планшет, але зараз вже пішли смартфони як планшет, так, фолди. Тобто колись ми дійдемо до стандартизації єдиного пристрою. А зараз поки що ця функція на андроїдах, вона крутелезна. Для тих, кому не потрібно, наприклад, ультрагеймінг, ви просто можете користуватися як звичайним міні-ПК, не самим, скажімо так, потужним, але який впорається з багатьма задачами. А це було інформаційне відео для вас. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.